ранку в лютому суспільство поділяється на дві категорії. Ті, хто з нетерпінням чекає на День закоханих, та ті, хто з нетерпінням чекає, поки цей день закінчиться. Хтось терзає себе питанням «Чому я сам?», а хтось похабцем бігає по магазинах у пошуках найкращої валентинки. Дехто вважає, що це свято – маркетингова пастка, а дехто – зайвий раз нагадати про свої почуття. Ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися, як дніпряни ставляться до Дня всіх закоханих та який подарунок хотіли б отримати від своїх половинок. Не планую, нема в мене кого закохуватися. Не закохані, так? Ні. А святкували коли-небудь загалом це свято? Ну, загалом, так. Да. А як ви проводили цей день? З чоловіком. Ну, його вже немає, тому я одна, тому ніяк не буду. От. Самый лучший подарок – это когда мужчина дает деньги, и ты идешь покупаешь то, что тебе нужно. Никак. Чому? Ну, потому что я уже старая женщина. Можете ли порадить какие-то интересные идеи, подарунки? То, что любят близкие люди. Нужно знать, что ты можешь дать в данную минуту, что ценно именно для этого человека. Вы уже выбрали подарунки? Подготовились уже до свята? Я думаю об этом. Может, соседка придет, и муж, и я. Вип'ємо шампанського пляшечку. Влаштуєте таке святкове вечерю, да, так? Бо сусідка сама, муж робить далеко, і ну, так щось посидимо. А ви кожного року святкуєте чи? Ну, в мене чоловік так, не дуже, а я так намагаюся це все облаштувати, щось добреньке приготувати. Ніяк. Ніяк, а чому? А тому що вже 62 з хвостиком. Ну і що? А святкували колись загалом це свято? Ну, ясне діло, було. А як? Як проводили цей день? Свідання, поцілуї, все остальне. Є якісь гарні ідеї подарунків, щоб порадили, от, наприклад? Квіти, орхідеї, які я кохаю. Це для вас найкращий подарунок був? Ну, цього року ні. На роботі. На роботі? Так. А після роботи ніяк? Трохи. З мамою, з рідними, з коханими. А поділіться от ідеями подарунків, як можна привітати, чим можна привітати? Залежить від людини, треба визначити, що вона полюбляє, то можуть бути гроші або якісь милі речі, на кшталт помпочки для ванни чи лосьйончику якогось. А що вам сподобалось? Ця бомбочка для ванни. З дівчинкою. Є якісь вже плани побудували? Лучше пойти в ресторанчик посидіти, спокійно віддихнути. Поздравить цветочки, подарочек.